ми думаємо про майбутнє України. І знаєте, що для мене зараз найважливіше? Для мене найважливіше, що ми запросили і включили наших студентів у ці роздуми. І сама конференція розпочалася, до речі, із панелі студентської. Студенти школи журналістських комунікацій дискутували про Україну, про перемогу. Коли ми говоримо про демократію і постійкість, це ті цінності, за які ми зараз боремося. Так? Наші воїни відстоюють їх зі зброєю на передовій, а ми тут, в журналістиці, так, вважайте, ми на сторожі демократії. Завдяки демократії Україна може бути також і буде стійкою. Так? Тому що демократичні інституції, які ми формуємо завдяки студентам, які навчаються, зростають, розвиваються, так? Завдяки своїй роботі, вони формують подальшому стійку державу. Але, власне, демократія без комунікації, вона дуже сумнівна, тому це те, що вже про мою професію, про те, чим я займаюся, так? Буду займатися більше в майбутньому. Це те, щоб допомагати функціонувати цій демократії, допомагати людям розумітись, бо часом через непорозуміння може бути більше проблем, ніж через неспівпадіння поглядів. І тому я це відчуваю таку особисто, якби це своєю місією, допомогти людям насправді шукати те, на чому вони стоять, і щоб вже на якихось фактах, на справжніх позиціях вони вже будували діалог, а не на яких хибних інтерпретаціях, стереотипах і тому подібне. Є бачення того, що ми виховуємо лідерів. Ми виховуємо лідерів, які стоять на цінностних засадах. І нам важливо, щоб УКУ формувалося не просто як заклад, який дає освіту. Це перекликається з одної з презентацій, так, з освітою. А щоб студенти вчилися думати і бути активними, і цінності, які дає їм УКУ, далі впроваджувати в життя. Нам важливо, щоб студенти були діячами, так, щоб вони розуміли, що їхня дія має значення. Навколо України сформувалося величезне поле солідарності. Ми стали таким ніби платформою солідарності для дуже-дуже багатьох країн світу. І це є унікальна відповідальність і унікальна для нас нагода. І я думаю, конференція наша, яка триватиме декілька днів, якраз буде дуже доброю нагодою, платформою, щоб серйозно відповідально подумати про майбутнє і України, і про цей внесок, який Україна зробить і робить зараз уже для Європи і для цілого світу.